Триває 75-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує повномасштабну збройну агресію проти України. Противник проводить наступальні дії на сході нашої держави з метою встановлення повного контролю на територію Донецької та Луганської областей та отримання сухопутного коридору між зазначеними територіями та Окупованим Кримом. Найбільша активність окупантів спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. Зберігається висока ймовірність завдання ракетних ударів по об'єктам цивільної та військової інфраструктури на всій території України. На Волинському і Поліському напрямках противник активних дій не проводив, ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. На Сіверському напрямку обстановка змін не зазнала. Ворог утримує на пунктах пропуску та в прикордонних районах Брянської та Курської областей Російської Федерації наряди прикордонної служби Федеральної служби безпеки. Проводить інженерно-фортифікаційне обладнання оборонних позицій поблизу Державного кордону України. На Слобожанському напрямку ворог наступальних дій не проводив, веде оборону. Основні зусилля продовжує зосереджувати на недопущенні просування наших військ у напрямку Державного кордону України. На Ізюмському напрямку триває поповнення запасів матеріально-технічних засобів, підготовка підрозділів для проведення подальших наступальних дій на напрямках Ізюм-Барвінкове та Ізюм Слов'янськ. Противник веде повітряну розвідку. На Северодонецькому напрямку триває бій Зарубіжне. Противник намагається покращити тактичне положення, оволодіти містом та створити сприятливі умови для подальшого розвитку наступальних дій в напрямках населених пунктів Лиман та Сєвєродонецьк. Здійснив невдалу спробу штурму населеного пункту Воєводівка. Успіху не мав, відійшов на раніше зайняті позиції. На Лиманському напрямку намагається з боєм просунутися в районах населених пунктів Олександрівка та Шандриголови. На Бахмутському напрямку безуспішно вів бойові дії в районі населеного пункту Тошківка. На Авдіївському напрямку намагається покращити тактичне положення в районах населених пунктів Новоселівка, Новоселівка, 2 Верхньоторецьке. Бойові дії тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках визначені підрозділи противника проводять перегрупування військ з метою підготовки до подальших активних дій. Очікується нарощування зазначеного групування за рахунок підрозділів, що виконували завдання в районі міста Маріуполь. На Південно-Бузькому та Таврійському напрямках противник проводить перегрупування наявних підрозділів з метою покращення тактичного положення своїх військ. Нарощує системи вогневого ураження та протиповітряної оборони. Досконалі інженерне обладнання позицій для недопущення перекидання підрозділів Сил оборони України на інших напрямках, їх сковування проводить демонстративні дії. На Бесарабському напрямку у Придністровському регіоні Республіки Молдова обстановка залишилася без змін в акваторіях Чорного та Азовського морів кораблі Чорноморського флоту Росії продовжують виконувати завдання з ізоляції району бойових дій та ведення розвідки. Практично уздовж усієї лінії зіткнення противник продовжує застосовувати усі наявні засоби артилерії та авіації для обстрілів позиції наших військ, руйнування цивільної та військової інфраструктури. В місті Маріуполь, незважаючи на оголошений режим тиші, відновив обстріли та штурмові дії заводу Азовсталь на тимчасово захоплених територіях України противником продовжується проведення заходів адміністративно-поліцейського режиму. Здійснює імітацію святкування так званого дня перемоги для російських засобів масової інформації в окремих захоплених населених пунктах. Втрати противника перевищують показники комплектування, що значно впливає на загальний морально психологічний стан та стає передумовою відмови особового складу у подальшій участі у бойових діях проти України. Тримаємо стрій, віримо у Збройні Сили України разом до перемоги. Слава Україні!